за кордоном чи в Україні, нам усім важко спостерігати за тими руйнаціями, які чинять рашисти. Іноді здається, що відбудувати все це неможливо, особливо, коли мова про такі міста, як Маріуполь. Проте історія свідчить, що навіть після найгірших руйнацій міста відроджувалися і навіть ставали кращими. Дюнкерк – хороший цьому приклад. Про бої за це місто і його порт знято чимало сюжетів і фільмів. Я ж вам розкажу, як їх відбудовували. Тут зафрахтовані десятки яхт, працює третій найбільший порт Франції та живе майже 90 тисяч населення. Мешканці називають його на французький манер – Дюнкерк. Назва походить від фламандських «дюн» – «дюна» та «керк» – «церква». Французьким це історично нідерландське місто стало у 17 столітті, а в часи Другої світової ледь не зникло з карти світу. Ось тут досі можна побачити сліди від кулі. І, власне, цей собор – це одна із небагатьох історичних будівель, яка вціліла після бомбардувань 1940 року. Собор та вежу ратуші війська використовували як орієнтири для ударів, тож їх не чіпали. Найбільших руйнацій місто зазнало у 1940-му під час наступу німців. На пляжі Дюнкерка, фактично у пастці, тоді опинилися 400 тисяч британських, французьких та бельгійських військ. Про операцію «Динамо», їхню евакуацію американські фільммейкери зняли кіно. Фільм став чи не першим розлогим поясненням тих подій. Історія Дюнкерка для французів тривалий час була символом поразки та зради від союзників. Свідчення про 5 років окупації навіть у шкільні підручники донедавна не вносили. А після кіно до міста стали приїздити туристи, а музей «Динамо» став головним місцем відвідин. Моя професія – морський офіцер. У музеї ми знайомимося з месьє Івсом Саншем. Йому вже 95. І він один із засновників цього меморіального комплексу. І чи не єдиний, хто досі може ділитися спогадами. Коли Дюнкерк визволили з окупації у травні 1945-го, йому було 17. Усе було зруйноване. Звісно, це був шок. Великий шок. Як і більшість дюнкеркців, родина Івса під час окупації жила у родичів на півдні Франції. Із 32 тисяч жителів міста перед наступом німців терміново виїхали 2/3. Тож перші руйнації після бомбардування 1940 року бачили далеко не всі. На ось цьому макеті видно, який вигляд мав центр Дюнкерка одразу після операції «Динамо». Німці одразу заборонили заходити в певні квартали, які відвели для військ. Люди, які залишились у місті, жили у підвалах чи будинках, які вистояли. Почали розчищати дороги та зносити руїни, які були небезпечні і могли завалитись. Головна площа міста з пам'ятником французькому адміралу Жану Бару з прекрасними будинками навколо теж була зруйнована. Вцілів лише монумент. Ось кілька фото до і після бомбардувань 1940-го. Стан середмістя через 5 років окупації вражає ще більше. На місці красивих гостроверхих будиночків із червоними дахами росте трава. Всі руїни були розчищені. Дюнкерк став великим полем, на якому росли дерева і кущі. Нічого нового окупанти за 5 років у місті не збудували, окрім бомбосховищ. Вирішили, що Дюнкерк буде військовою фортецею, тому послідовно виселяли цивільних. Залишили тільки медиків, кухарів, електриків, механіків. На відміну від сучасних росіян, цивільних німці не атакували. Німці евакуйовували квартал за кварталом, починаючи з узбережжя моря і далі до центру міста. Вони хотіли створити зону без цивільних для своїх військових потреб. У Дюнкерку на момент завершення війни було значно більше німців, ніж цивільного населення. Завдяки кільком хвилям евакуації до окупації перед визволенням, втрати серед цивільних були не такі жахливі, як це могло бути, враховуючи, що 80% міста було зруйновано. Загинули 500 людей. Та біженцям повертатися було нікуди. В останні місяці німці розграбували рештки осель. Водопроводи були знищені, вода з колодязів та цистерн непридатна для споживання, не було газу та електроенергії.
Тоді були швидко зведені тимчасові будиночки з дерева. Британці та американці допомогли. Потрібно було розселити людей, які почали повертатися. Дуже багато біженців. Дюнкерк був французьким містом, яке було найдовше окуповане німцями. Порт Дюнкерка тим часом був зруйнований на 100%. Всі шлюзи, доки, крани, човни, баржі були знищені. Перший рік французька влада дискутувала, чи варто взагалі його відновлювати. Адже не так далеко функціонував Антверпенський порт. Вони вважали, що він занадто пошкоджений і легше буде збудувати щось нове деінде. Та зрештою місцевим політикам вдалося вплинути на французький уряд і змусити його змінити свою думку. Тож роботу над портом розпочали значно раніше, ніж відбудову самого міста. Рік пішов на розчищення берега від руїн, уламків кораблів та мін. Хоча подарунки війни ще довго давали про себе знати. Рибалки гинули, намагаючись витягти міни, калічилися діти. Таких сучасних засобів розмінування, як тепер, тоді не було. Знаходять снаряди і досі, переважно фермери. У нас тут багато полів з картоплею, і коли техніка збирає урожай, разом з картоплею вилітають часом і ось такі речі. Усі знешкоджені рештки амуніції зносять до музею. Це все було знайдено фермерами у полі буквально 2 тижні тому. Попри такі умови, порт Дюнкерка швидко відновив роботу. Зводили його лише рік, і після він знову став третім найактивнішим портом Франції. Це відбулося на диво легко. Економіка усієї Західної Європи саме перезавантажувалась. Було чимало інвестицій в індустрію. Запрацював план Маршала. Французький уряд інвестував чимало грошей також, щоб оживити Дюнкерк. У суднобудування тощо. Нове життя чекало і на мешканців Дюнкерка. Для відбудови французька влада запросила іменитих архітекторів. І їм дозволили не відновлювати старе, а працювати фактично з чистого аркуша. Можна було легко побачити з одного кінця міста інший. Реально, майже жоден будинок не вистояв. Все зрівняно з землею було. Мадам Міріам детально вивчила всі архіви і знає, з якою ідеєю будувався кожен повоєнний дюнкерський будинок. Каже, як би це не звучало прикро, але саме завдяки руйнаціям війни колись перенаповнене тісне місто отримало поштовх до розвитку. Дюнкерк – це місто, яке мало фортифікаційні мури. Воно існувало до 19 століття. Потім їх знесли, якраз перед війною. І місто не встигло розширитись за межі муру. І саме там, на периферії, після війни почали будувати перші будинки, щоб заселити людей. До периферії виявилось не так і далеко. 10 хвилин пішки від головної площі, і ми вже стоїмо біля колишніх меж фортеці Дюнкерка. Ось перший будинок, який збудували для дюнкеркців. Будівництво профінансувала держава, аби запустити процес ще до того, як було ухвалено рішення про розмір відшкодування за втрати у війні жертвам. Обрали саме цю ділянку, бо тут колись була військова частина. Земля державна, і сперечатися за її власність не було з ким. Головним архітектором міста призначають Жана Нірманса. У нього за спиною вже низка нагород за проєкти в Парижі та Римі. І тут він має нагоду втілити в життя на той час футуристичні ідеї. Для зручності зроблені пасажі, щоб люди могли дійти до вхідних дверей, захищені від дощу, а також у сонячні дні мати затінок. Будинки об'єднані у групи, всередині яких затишні зелені дворики. Вхід у під'їзд зазвичай не з вулиці, а з двору. Вхід у під'їзд широкий, аби люди могли завести туди візочки і велосипеди. Всередині є простір, де їх тримати. А для більшого комфорту і приватності на кожному поверсі усього 2 квартири. Чи робити таким усе місто, чи, можливо, варто відновити стару архітектуру, було головним предметом суперечок між міською владою і мешканцями. Влада та архітектори прагнули збудувати місто майбутнього. Люди ж хотіли якомога швидше заселитися туди, де жили раніше, і в звичні для них умови.
Досі було переважно індивідуальне житло. Були будинки на кілька сімей, максимум 3-4 поверхи. На кожному по дві кімнати, і в цих двох кімнатах тіснилися сім'ї з 3-5 дітей. І хоча це були не найкращі умови, вони звикли до такого. Там був свій садок, приватність. Надати просторіше житло із належними умовами стало можливо лише за рахунок побудови багатоповерхівок. Тож влада дала зелене світло урбаністичному підходу. Дюнкерку іноді закидають, що повоєнна архітектура нагадує масову радянську забудову. Мадам Міріам пояснює, чому це хибна думка. Усюди застосовані однакові матеріали та елементи, але щоразу вони організовані зовсім іншим способом. Жоден балкон не повторює інший, жоден фасад не є копією іншого. Основні матеріали – цегла та бетон. Перегукуються будинки через литі з бетону квадратні або круглі обрамлення вікон. Але ці елементи, як конструктор, поєднані по-різному. Ось тут вікна об'єднані у довгій горизонтальній рамці, після якої починається балкон. І балкон дещо виходить за межі фасаду. Таким чином ми маємо деталь, яка додає динаміки та рельєфу фасаду. Він не виглядає пласким. Ще одна важлива відмінність дюнкеркських квартир – освітленість та простір. Тут немає кухонь менше 12 квадратних метрів. Завжди є окрема їдальня, ванна, кілька спалень. До війни 60% мешканців жили у тісноті, а таку розкіш собі могли дозволити лише буржуа. До війни одна сім'я могла жити у помешканні з усього двома кімнатами. В одній батьки спали з дітьми, а друга була спільна кімната, де готували їсти, там же їли та фактично жили. У нових апартаментах було враховане навіть місце для дитячої колиски у спальні. Забудова не перевищує 4-5 поверхів, аби будинки не затуляли один одному світло. Зала, де сім'ї проводять найбільше часу, обов'язково на сонячній стороні. Усі ці принципи були вироблені після консультації з лікарями, а норми будівництва затверджені державою. Новим елементом міста стали балкони, щоб дозволити людям доступ до свіжого повітря зі своєї квартири, щоб вони могли вийти і подихати, не спускаючись на перший поверх, а заодно і квітів насадити та мати біля себе маленький шматочок природи. Великі балкони та лоджії стали незвичною новинкою. Люди, купуючи квартири за кошти, які отримали як репарації за війну, відмовлялися від таких осель, бо вважали балкони нераціональним використанням простору. Месьє Івс зізнається, для нього усе це теж було незвичним, але тепер не уявляє свого життя інакше. Я все нормально свій. Особисто я – балконний партизан. Я живу на вищих поверхах і я дуже люблю виходити на балкон. А у залі у мене засклена лоджія. І дивлячись телевізор, я поглядаю, що там відбувається на вулиці. Я обожнюю цей рух. Це те, що дозволяє жити, наче проникати у активне життя. Та відбудовою міста і перезапуском економіки повоєнне відродження не завершується, наполягає месьє Івс. Треба водночас, і це дуже важливо, розвивати мистецтво, літературу, культуру та музику. Це необхідність. Музика в історії завжди йде слідом за геополітичними рухами. Якщо музика зникає, це наче ви більше не можете відкрити вікно. Свою улюблену пісню, пов'язану з перемогою, месьє Івс слухає досі. Ця пісня називається «Квіти Парижа». Це квіти Парижа, міста, яке посміхається, бо це квіти повернення. Повернення доброго дня. Життя до Дюнкерка повернулося повною мірою. Навколо пам'ятника адміралу Жану Бару – різдвяний ярмарок. Мешканців у місті утричі більше, ніж до війни. Економіку живить порт і найбільший сталеливарний завод Франції, який Париж вирішив збудувати через 15 років після війни. Щось на кшталт Азовсталі в Маріуполі. І саме дюнкеркці зараз розуміють біль маріупольців, як ніхто. Дійсно, коли ми бачили у нас по телебаченню на французьких каналах відео руйнувань Маріуполя, ми одразу думали, що це повторення нашої історії. Таке саме портове місто, такі жахливі руйнування і порту, і міста.
Не втрачати надії у таких умовах важко, визнає місія Івс. Каже, коли дюнкеркці поверталися додому, радості від перемоги було мало. Пустки та вигорілі домівки викликали у серці пекучий біль. Проте втрачати надії не можна. Життя – це постійна боротьба. Треба завжди йти вперед, постійно боротися і ніколи не опускати рук. Мені 95 років, і я досі маю нові проекти і не покладаю рук. Це те, що допомагає мені триматися та долати труднощі. Тож треба боротися і завжди мати надію. З Дюнкерка Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер» для єдиних новин.